Дорогі радіослухачі, з нами Остап Дроздов, журналіст, блогер, телеведучий та письменник. Пане Остапе, вітаю вас. І вас вітаю теж. Пане Остапе, я цього разу розпочну, бо нас сьогодні зранку сколихнула така звістка, що помер дисидент та герой України Степан Ількович Хмара. Ми знаємо, що ви були знайомі з цією людиною, постаттю, сином України. Скажіть декілька слів про цю велику людину. Ну так, ми змушені розпочати нашу розмову саме з такого некролога, і він буде поминальний, бо це насправді ось відходить від нас навіть не якісь особистості, а ціла епоха. Епоха дисидентів, і ось коли сьогодні теж я прочитав в соцмережах гірку звістку про смерті Степана Ільковича Хмари, то якось так собі призадумався, і хто ж лишився з тих дисидентів, хто ж лишився з тих борців за Україну, які, ну, попри різне ставлення до них, бо далі в кожного з них склалася своя політична доля, хтось там став депутатом, хтось займав різні позиції в різні роки, і це нікому не догодиш. Але от, власне, з покоління тих борців за незалежність, за Україну, коли Україною взагалі не пахло і треба було ще виборювати, от, знаєте, ось на пальцях лишається. Дійсно, відходить ціла епоха, і тут треба, безумовно, віддати шану ось цій такій, тому моторчику, який завжди у Степана Ількович Хмари. От він просто диркав і диркав, і вже до таких тяжких, такої вже, знаєте, глибокої старості, вже коли йому було поза 80, і він зараз помер на 87-му, на 88-му році свого життя, це такий вже поважний вік, він до останнього, він відвідував і всі суди по політичних репресованих, уже теперішніх. Бачите, як це історія працює. І він був небайдужий, він відвідував всі ті, навіть не суди, а судилища і по Червінському, і по іншим айдарівцям. І він цю тему завжди піднімав, він відвідував всі акції протесту, мітинги, всякі прояви. Людина до останнього свого подиху жила Україною. Я просто знаю це від близьких людей, які були з ним в ці останні дні. Він, вже будучи, ну, з певними болями і в такому вже, знаєте, стані, все одно завжди цікавився, щоб йому там дали подивитися через телефон, погортати Фейсбук, подивитися. Людина жила Україною все життя і до останнього свого подиху жила нею, і це, безумовно, є легендарна постать, і тут треба віддати дійсно вічної пам'яті таким людям, які дійсно собою забирають цілу епоху тих перших борців, дисидентів. І, звичайно, ось воно вже є увіковічнено. Я думаю, теперішня Україна має завжди пам'ятати своїх предтеч. Так, мені завжди імпонували його вислови, які були прямі, чіткі і з точним посилом. От, до прикладу, ви з ним знімали відео, інтерв'ю, яке назвали, я не знаю, чи це точна цитата Ільковича, чи це якось частина, збірний образ. «Зеленський хитрий, підлий та без моралі». У вас відео так називається, я точно подивився. Так, я з Степаном Ільковичем робив за останні роки, ну, може, з десяток різних інтерв'ю. В різні роки вони були різними. І одним з них, власне, це було інтерв'ю, ви згадуєте, це інтерв'ю 20-го року чи 21-го. Зараз це слухається як ювелірна хірургія. Точні діагнози на випередження, до війни це ще було. І він давав такі оцінки, про це нехай люди пошукають по собі десь в Ютубі, погугляють, послухають. Вже, знаєте, зараз це заднім числом слухається фактично, знаєте, як діагностика дуже точна. Він це бачив, Степан Ількович покійний це бачив, відчував. Ну, десь так раз в 3 місяці він завжди мені щось дзвонив з різного приводу, бо щось послухав, десь я щось сказав, його щось зачепило, він хотів про це поговорити, відгукнутися. У нас така була дуже, дуже прихильна з ним комунікація. І, ну, це така глиба, і маємо за честь, мали за честь все ж таки бути його сучасниками. Так. Так, пане Остапе, будь ласка, я вам надаю слово для вашої вступної такої промови. Ну так, власне, коли ми віддали шану
Степану Ільковичу Хмарі. Я, з вашого дозволу, зараз перейду вже, власне, до тем. До тем в множині, але почну з теми. Бо я, напевно, через не хочу взагалі говорю на тему польської блокади кордону, але говорити мусимо. І, власне, тут, щоб теж якось протиставити оцю абсолютно бездумну якусь таку антипольську істерію, яка шириться нашою бульбашкою, а завжди наголошую, ми є жителі бульбашки, які за межами свого гор'я не бачать білого світу і що в ньому відбувається. Тому просто для протиставлення, для балансу, для того, аби ця проблематика зернова мала ширший контекст і ширше розуміння, я все ж таки би хотів декілька пунктів проставити, бо, знаєте, замість того, аби там безумовно накладати анафеми, прокльони, прокляття і закляття на наших сусідів-поляків, ну все ж таки, може би вартувало все ж таки для початку спитати в своїх рідних царевичів. А чого ж вони зайняли таку німу, абсолютно імпотентну позицію? Ця проблема тягнеться з вересня минулого року. На календарі лютий цього року. Це вже скоро півроку цій проблемі. І ми постійно чули запевнення різних міністрів, замміністрів, що щось там досягнуто, домовленість. Що там досягнуто? Це є абсолютні запевнення профанів. А з профанів хіба, знаєте, можна аналізи брати, не кажу на що. Хіба на гельмінти в крові, розумієте? Ну, що в них можна взяти? Так от виникає питання, може треба починати питати зі своїх царевичів, чому, наприклад, досі не оприлюднено список кінцевих бенефіціарів зернових трейдерів? Бо, наголошую, це не Україна продає зерно як держава, ну, вона продає, але це роблять приватні зернотрейдери, зерноділки, тобто приватні комерційні структури, які працюють на цьому агроринку. Чому не оприлюднена інформація по кожному трейдеру, якщо виникає питання в європейців, зокрема в поляків, щодо недобросовісності і так далі, і так далі? Ну от я ставлю питання, ну то може в студію, може у Рамарафону чи якусь іншу студію, пора все ж таки в студію дати список кінцевих бенефіціарів цієї всієї зернової і тої імпортної історії. Чому наші не ініціюють, умовно кажучи, спільний, це ж можна легко зробити на міжурядовому або міжвідомчому рівні, спільний з поляками моніторинг отої власне тої недобросовісної конкуренції, на яку всі так сильно скаржаться, демпінгової політики і так далі. Прошу, давайте проведемо демпінг, цей розслідування, певний моніторинг та й визначимо. І проте, власне, для балансу, щоб це трохи врівноважити, нам треба мати в умі кілька складових невід'ємних речей у цій зерновій проблематиці. І розуміти, що в певній мірі, іде мова про схематозне зерно. Тобто зерно задіяне в певну схему, яку фахівці і експерти з агроринку, я якось це минулого місяця навіть, здається, в телеграм-каналі своєму писав, і навіть, здається, ми з вами це обговорювали в одному з наших етерів, десь, може, місяць-півтора тому. Експерти описали цей схематоз дуже просто. Купляєш тут зерно за готівку, вивозиш за кордон, отримуєш там на валютний рахунок за кордон, і там же ж він і лишається. Тому що, як показують розслідування і СБУ, і наших правоохоронців, власне, експертів, величезна частина з валюти, вирученої від продажу українського зерна, в Україну не заходить. Тому що певні ділки придумали схему або кидати своє підприємство, яке вже на закордонний рахунок отримало семизначну суму, або оголошувати його банкрутом чи банкрутом партнера, через якого вивозився цей продукт, це збіж. І, власне кажучи, пізніше ми опиняємося в ситуації, що валюта опиняється за кордоном, осідає за кордоном в певній частині, там, і це далі я теж це в цифрах скажу, а Україна як держава ще й ПДВ відшкодовує цим зернотрейдерам.
кінцеві бенефіціари яких зареєстровані в Люксембургах, в Кіпрах, на Кайманових островах, ще десь, тільки не тут. І платники податків, вони не тут є. Ба більше, власне, тільки за минуле літо, за 2 місяці по такій схемі, і це описано, власне, СБУ, 1 мільйон тонн збіжжя було вивезено і прокручено саме так. Ітого, ми за підсумками минулого року, зараз побиваємося над зерном, звичайно, ілюстрація розсипаного зерна на тротуарі, десь на автобані, на асфальті, воно дійсно крає серце. Так, але давайте, Остапе, давайте ще поговоримо про сам сакральний зміст зерна. Ну, і для чого це зроблено, висиплене? Я про це теж скажу, але давайте до сакрального прийдемо через калькулятор. Давайте. Тому що я якраз на СБУ недаремно посилаюся. За минулий рік 5,2 мільярди гривень. Я повторюю, щоб люди це зрозуміли. Більше 5 мільярдів гривень СБУ прозвітувала, що це є сума збитків по митних махінаціях на зерні. В мережу фіктивних фірм, через які це фірми-прокладки, фірми-посередники, через які виводилося українське збіжжя за кордон за грубу валюту, в цю мережу входило 400 комерційних структур. Вдумайтесь, зараз, станом на минулий рік, 300 фірм перебувають під слідством по несплаті податків. На суму еквівалентну, якщо перевести з гривень в долари, на суму еквівалентну 140 мільйонів доларів. Ну, от, власне кажучи, ось це є питання зерна. І нам, якби, крім сакрального, до якого я дійду, бо хліб усьому голова, це ми розуміємо, і воно закладено ще вихованням. Але, вибачте, це в даному випадку більше бізнес, і причому бізнес приватних зернотрейдерів. Безумовно, вони перебувають під опікою лише влади і Офісу Президента, інакше, ну, це ж ніхто туди не зайде. А, власне кажучи, я би тут порадив всім, хто побивається над тими купами висипаного українського зерна на польські автотраси, я би також порадив би подивитися румунські статті, статті румунських розслідувачів. Я їх минулого року перепубліковував у своєму телеграм-каналі теж, де, власне, вони говорять про те, що чогось їхнє розслідування виявило, що багато, значна частина українських зернотрейдерів, імпортерів, які вивозять, позареєстровані в країнах ЄС, як не на пацієнтів психдиспансерів, то на якихось тікток-блогерів, то на якихось взагалі підставних людей, які уставного капіталу мають якусь псячу буду. Тобто, ну, очевидно, що це є фіктивні фірми, але вони виводять під валюту. І, власне, румуни описали це минулого року, коли тільки постало питання з українським зерном, оці всі блокади і так далі, вони ж описали, що половина українських імпортерів не надало жодних митних документів по ньому, а та інша половина, яка надала, там швидкість обробки одної митної декларації по тоннах займала раптом 9 хвилин. Швиденько за 1.5 години взагалі величезні обсяги пооформляли. Тобто видно, що це було під копірку і якось, знаєте, по вертикалі. А у Wall Street Journal американці ще торік писали про такого собі пана Васькова. Ми навіть не знаємо, хто то, ні я, ні ви. А виявляється, у Wall Street Journal знає, що він є негласно смотрящий по зерну України. Якийсь такий крутий дядько, і, зокрема, термінали в Одесі, де дуже часто, власне, зберігається, перевантажується крізь зерно, там належали, чи може і зараз належать, під санкційному російському, наближеному до них фірми, олігарху з Росії Федоричеву, який входить в їхній Форбс і входить там в їхній список товстосумів. Тому треба це все ж таки брати до уваги і мати ширшу картину. Ширшу картину і вже на основі неї все ж таки робити не якісь сакральні висновки. Ну, про сакральні, якщо хочете, то ви зараз можете перепитати. Але я, власне, хотів довести для балансу ось цю інформацію
повної зернової проблематики. Тому що в даному випадку там сакрального нічого немає, нічого протесту. Це є чисто економічна справа, економічна історія з дуже специфічним, навіть я б сказав, відтінком, як ви вже зрозуміли. Та, пане Остапе, дякую. Про сакральне. Що я мав, в принципі, на увазі? Використання, ну, тобто, до прикладу, ці люди, які висипали зерно, вони розуміли, що українців це буде тригерити, так, їх це буде якось... Ну, так. Так, і це для чогось, можливо, робиться, такі от акції? Я теж на це тригерюсь, так? Тобто, мені це крає душу. Ну, ви ж хліб. Ми є постголодоморна нація. Та, ви хліб не викинете в смітник. У нас за три колоски розстрілювали. У нас навіть був закон про цих три колоски, пам'ятаєте? Чи п'ять колосків? Ну, вже то як метафора. У нас за кілька колосків розстрілювали людей. У нас постголодоморна колоски, нація. Колоски, і безумовно, ну та ясне діло для нас... Хліб має оце священне значення, але для зернотрейдерів немає. Це є вже продане зерно. І я тут, якщо на рівні тригерів ми говоримо, бо це такі, знаєте, продовольчі тригери, це зав'язано на, ну, на дуже серйозних таких речах, то я, власне, тут теж хочу, знаєте, якось самих себе і запитати, ви знаєте. Ми так тут плачемо над дійсно кучугурами і тими цистернами висипаного зерна. А чого ми минулого року не плакали над помідорами? Було в українських селах і на українських ланах. Бо коли, бачите, був переврожай, і фермерам не вигідно було взагалі доставляти там комусь не це, тому що у нас специфічна політика мережевих супермаркетів, закупівель. І простіше було бульдозерами їхати. Я дуже добре пам'ятаю ті кадри, коли по врожаю наших томатів на центральній східній Україні чавили ці урожаї бульдозери і трактори. То чого тоді не плакали, а над зерном зараз плачуть? А чого не плачемо над українськими яблуками, які кожну осінь килимами встиляють, лежить попід деревами, гниє, тому що, знову ж таки, закупівельні ціни державою створені такі мізерні, що фермеру простіше, вибачте, згноїти урожай, ніж зібрати. А чого не плакали ми, зараз над зерном плачемо, а не плачемо над нашим українським молоком, яким господині вазонки підливають. Тому що в нас такі закупівельні політики бувають, що, перепрошую, літр води дорожче, ніж літр молока. І невигідно вести на молокопереробку. Я, ну так, зумисне протиставляю ці речі, але це все має значення. Тому так, що, ну, виборці на слові, є. Якби все ж таки ми теж захищали свого виробника, не бігли в підстриб, і втридорога не купляли помідори з Туреччини, коли наші помідори тракторами чавлять. І купляли би нашу цибулю, а не з Голландії, і часник наш, а не з Єгипту, то ми би й жили як поляки, якби ми захищали так свого виробника. І це теж правда, ви розумієте? Ну, тобто від цього ніяк не втечеш. Тому я би казав все ж таки трошки включити, власне, ще й ну, якийсь здоровий розсудок, і до цієї проблематики підходити не лише суто з політичної, тому що політика тут безумовно є. Тому що сам оцей польський рольник, це чи польський сільськогосподарський виробник, він все ж таки політично є базою ПІСу, оцього право справедливість, право популістів, і базою конфедерації. Це дуже небезпечні політичні сили, які на стяг брали антиукраїнську риторику, які брали от, ну, таку, знаєте, жовчну українофобію, таку, знаєте, з біженцями пов'язані і так далі. Тому це теж ця політика є, і, звичайно, будуть вилазити всякі колоритні персонажі, які там будуть якісь плакати з Путіном тримати, і це теж ми будемо бачити. Але поза тим, все ж таки, я би казав, оцей економічний аналіз теж включати, розуміти ширшу картину. Я намагався якось її от тої ширини для балансу надати. Ну, ось, може, дійсно, для когось воно дійсно
послугує таким приводом трошки ширше на це все дивитись. Пане Остапе, ну, історія про помідори і це, що ви сказали, ми це пам'ятаємо, то ж є прямий наслідок неправильного управління. Тобто апелювати потрібно, звичайно, до Міністерства аграрної політики, наскільки я розумію, і, в принципі, явно не до людей, яким стало невигідно це збирати. Вони старались, вони садили. Безумовно, але я тут, ну, те, що ви говорите, ну, ми теж, ну, якби ну, може, це не добрий приклад і не добра порада, але вчитись теж треба. Бо я собі щось слабо уявляю. Ну, от дивіться, ну, от що краще? От зараз зробити, умовно кажучи, щоб привернути увагу до своїх втрат, до якихось своїх економічних інтересів національних, привернути увагу уряду. Ну, от краще такі акції робити, чи тихенько сидіти і втридорога купляти все імпортне. От як ми. От я кажу, свої помідори почавили тракторами, турецькі продаємо втридорога в супермаркетах. І черги стоять, і щось ніхто не плаче. Ну, от, власне, знаєте, деколи, можливо, навіть теж треба робити правильні, такі навіть парадоксальні висновки, яким чином місцеві виробники можуть, ну, можливо, не в такий спосіб, це теж, ну, не є зовсім дзеркально і коректно, але ну от все ж таки боронити свої інтереси. От ми побачимо, як буде розрулена ця ситуація, тому що я повторюю, з боку України не простежується жодних дій по врегулюванню цієї проблеми, яка вже з вересня місяця гостро стоїть. Жодних дій. Ну, давайте ну, це теж про щось говорить. Проаналізуємо сьогоднішню дію нашого президента Володимира Зеленського. Він записав таке відеозвернення і цитую. І я прошу тебе, Дональде, то мається на увазі до прем'єр-міністра. Пане прем'єр-міністр, теж приїхати до кордону Анджію. Пане президенте, я прошу тебе підтримати цей діалог. Це національна безпека, ми не маємо це затягувати. Найближчі дні дають шанс нам це зробити, додав він. Тобто, можу я так себе теж питаю, а як ви думаєте? Світові лідери, лідери держав, лідери урядів, вони спілкуються між собою у спосіб відеозвернень для телеграмів, ютубів і своїх телебачень. Мене здивувало зустріч на кордоні, коли між протестувальникам і тому подібне. Мені здається, що якісь політичні перемовини, вони мають відбуватися все-таки в затишних умовах для того, щоб працював розум в першу чергу і був якийсь ну, так, актуальний діалог. Я думаю, зараз м'яч на полі польського уряду. Ось зараз ми від них маємо побачити якісь певні кроки і, ну, власне, побачимо. Але цю бездіяльність просто, ну що, заклики? Ну, заклики, ну добре. Мені здається, що коли сторона хоче щось відрегулювати, то вона не йде на загострення і вона не доводить вже до такого апофеозу з повною блокадою кордону і так далі. Ну, шукаються якось порозуміння, ну, якось, ну, це ж політика, тиць-мить, ну, давайте так подивимося, може тут компроміс, може тут, від нашого боку цього не було. Не, власне кажучи, це теж про багато що говорить, ну, але ми це говорили, переговорили, тут кожен сам робить. Давайте в нашу розмову введемо слово «консенсус». Тож, до прикладу, на які поступки повинні піти українці, на які поступки повинні піти поляки для уникнення подальшого конфлікту? Ну, мені здається, тут ну, так, слово консенсус, напевно, він правильний, так. Консенсус полягає в тому, що всі сторони на це пристали. Ось, якщо ту економічну складову зернових угод, які йдуть під егідою ООН, і на які покладені на держави виконання цих угод, ну, ось, по них пройтися, я думаю, що все можна порішати. І зменшити якісь там квоти, і придумати якісь, можливо, маршрути менш проблемні там і так далі. І, ну, але ми вже це, якби, мені здається, цей момент прогавили. Ми прогавили це на старті самих зернових угод. Ми про це дуже багато говорили в вашому етері минулого року. І я тоді казав, що зернові угоди ніяк не прив'язані були на старті до війни. І це підписала Україна. Це була позиція України не прив'язувати це до війни. Це бізнес, а це війна. Тут ми воюємо, а тут у нас є коридор. І можемо вивозити. Тому що гроші, тому що Росія, попри зерновий кордон, теж своє вивозить. Ну, це ж в чому суть цих зернових угод. Ми вивозимо своє, але і Росія тоді впихає
свої і аміак, і селітру, і всякі там ці хімію і так далі. Тому це було власне взаємовигідно двом ворогуючим сторонам. Тому, власне кажучи, це було зразу сказано всьому світу. Це війна, а це just business. І це була позиція, підписана Україною. Так от тепер все, що робиться на кордоні, це just business. Не до війни це має стосунок. Тому що зернова угода виводить війну за дужки. Це суто бізнес, а це війна. Тут ми допомагаємо, а тут ми не пропустимо. Такою була от хибна база самих зернових угод. Ще в 22-му році, вже, слава Богу, два роки скоро буде, як вони тільки заснувалися. От, власне, тепер ми, якби до нас, ну, умовно кажучи, ну, це прикро казати, але бумерангом вертається оця позиція не прив'язувати свій статус продовольчого експортера до війни, до військових бенефітів. Тобто, ми, наприклад, розблоковуємо зерно, але далі вже йде двокрапка і щось там пов'язано з війною, щоб це було прив'язано. У нас не було прив'язано, тому все, що зараз робиться на кордоні, це just business. Це не війна, і, власне кажучи, це відповідає духу і суті самих зернових угод. От такий от парадокс, розумієте? І з тим нічого не зробиш, тому що так воно укладено, це тристоронньо, там є покров ООН над тим всім. От, власне кажучи, що тепер зробиш? Тепер тільки взивати до якогось здорового розсудку, іти на компроміси. І Україна, звичайно, теж повинна йти на компроміси. Взагалі, все, що від нас би залежало, я, ну, все, чого я просто чекаю як громадянин, то просто малесенький на аркуші А4. Ну, видрукуйте, будь ласка, список кінцевих бенефіціарів зернового бізнесу. А я би попросив... І всім стане все зрозуміло. А я би... Зразу, повірте, всім стане все ясно, хто, що, як. Так, я би ще попросив на другому аркуші А4 видрукувати, скільки тонн зерна в нас є в запасі екстреному для випадку унеможливлення повторення голодоморів. І так, взагалі тому, якось... Ну, про голодомор, фу-фу-фу, я не знаю, стукаю, де там, що там в мене є дерев'яне, але дійсно ви маєте рацію, тому що люди плачуть за отим розсипаним в Польщі зерном, як за своїм. Це вже продане зерно. За нього вже, я думаю, виручені гроші або якась передоплата пішла валютна. І далеко не на українські банківські рахунки, а десь тут, в країнах Євросоюзу, і не факт, що воно прийде. Та якби з того зерна завтра спечуть дешевший хліб для українців. Ага, їй Богу, смішні діти. Ну, тобто, все одно, оці такі, знаєте, ну, якийсь тверезий розсудок треба тут включати, і, ну, без нього ніяк, бо без нього все лишиться лише на емоціях. Ай-яй-яй, зерно топчуть, серце крається. Ну, вибачте на слові, а там за цим стоять величезні, крупні бізнесові інтереси, і держава якось, ну, теж має тут, ну, правильно себе поводити, бо, ну, воно якось теж уже трохи зачекались ми до дій певних. А не тільки слів і відеозвернень. Так, на завершення нашої розмови цитата генеральна консулка Польщі у Львові Еліза Дзвонкевич сказала сьогодні: «Я не можу вдавати, що не бачу цих ганебних дій Польщі на польсько-українському кордоні. Прошу вибачення у вас, дорогі українські друзі. Те, що відбувається, не може бути справою рук моїх співвітчизників». Ну, от, власне, ці емоційні речі, вони повинні зніматися ось таким порозумінням, тому що тут дуже легко нахомутати таких ілов. Ну, що, вибачте на слові, ми залишимося самі. А ви подивіться, що в нас за два роки правління цих пігмеїв, які себе уявили вселенськими бетменами, що в нас з сусідами. А в нас з сусідами взагалі передкатастрофічний стан, вибачте на слові, як на то пішло. Та з усіма, як не конфлікти, то конфлікти. Ну, тобто, ну так. Тому це мудро треба робити. Ну, от мудро треба робити. І, ну, на то треба, щоб була мудрість. Емоційні речі будуть. І тут дійсно треба пам'ятати, як Польща включилася допомогу Україні, скільки допомогла, та 1,5 мільйона, чи скільки там, так? Ну, десь 1,5 мільйона біженців і отримали прихистки, допомогу від уряду польського. Ну, все треба пам'ятати. І тут, ну, не вестися на оці, все ж таки, знаєте, оцю істерію, от якось трошки її вистуджувати. Сподіваюся, що нам сьогодні хоч трошки на градус вдалося це зробити.
Так, пане Остапе, ще на завершення, коротенько. Як гадаєте, до чого приведе ці блокади? Оскільки зерно зерном, бізнес є бізнес, але нам потрібно отримувати від наших західних партнерів озброєння, патрони, зброю і ці снаряди. Ми знаємо, що вихід з Авдіївки відбувся нещодавно, і саме основною причиною наші можновладці військові, вони називали іменно нестачу снарядів. Озброєння. Ну, так. Тобто, чи ну, я сподіваюся, що вся ця історія все ж таки розрулиться. І знову ж таки, тут це не має прямого зв'язку з постачаннями боєприпасів. Бо ті боєприпаси не стоять на кордоні, заблокованому поляками. Вони інакшим способом доставляються в Україну, якщо доставляють. Так. Це різні історії, так? І ми це не повинні разом докупи зводити. Ну, все триває. Триває якась оця, розумієте, ну мені здається, оцей перегляд, чим є Україна для Європи, зараз теж триває. Тому що тут можна довго про це говорити, не хочу час тратити, але дуже багато трошки доклалися наші для того, аби, ну якби, трохи підіпсути реноме. Підіпсути неправильною підібраною риторикою, нерозумінням ширшої геополітики, якоюсь затятістю, яка часто не підтверджена ні ресурсно, ні інтелектуально дуже часто. Тому це я не хочу зараз вдаватися, просто обмежуся таким побіжним своїм, суто моїм умовиводом. Можливо, він дійсно знайде підтримку або не знайде в наших слухачів. Дякую. Остап Дроздов, журналіст, блогер, телеведучий і письменник, був у нас на прямому зв'язку з авторською такою передачею «Суб'єктивно» з Остапом Дроздовим. Дякую. Ми йдемо далі за програмою. Вам гарного дня.